Мельничанин Григорій підтримує здоровий спосіб життя. Але, зізнається, мало яке свято відбувається без якісного алкоголю в помірній кількості. Переконаний, подібні заборони не вирішують проблеми, а лише створюють їх. Для мене ця ситуація дуже странна, кажеться. Во-первых, 1 сентября, понятно, що це день знаний. Но в то же время у меня возникает такой большой вопрос, вот как бы для меня непонятно, на который не могу найти ответ. Почему вместо того, чтобы запрещать какую-то продажу алкоголя, слабоалкогольных напитков, не хотят контролировать процесс продажи алкоголя именно школьникам? Должны за этим следить. У Хмельницькій міськраді запевняють, про заборону алкоголю мова не йде. Ми не можемо заборонити, то муніципалітет створює загальні правила і рекомендує щось торговим мережам здійснювати якісь заходи. То фактично є рішення міської ради, яке говорить про те, що міська рада, всі депутати міської ради, міський голова рекомендує торговим мережам не здійснювати продаж алкогольних напоїв 1 вересня, так як це пов'язано з тим, що 1 вересня – день знань, і, власне, це зовсім не асоціюється з продажем і розпиттям алкогольних напоїв. В антимонопольному комітеті роз'яснюють, міська влада може узгоджувати з підприємцями графік продажу спиртного. Забороняти торгівлю алкоголем мерія не має права. Є питання моральне, є питання виховного значення щодо реалізації спиртних напоїв, але є механізм, який передбачає затвердження графіків відпуску і реалізації спиртних напоїв. В іншому випадку будуть з'являтися речі, які сьогодні мають місце – спідпали, самогоноваріння, фальсифікат. Продавати алкоголь на День знань чи ні – залежить виключно від позиції підприємця. Щоправда, озвучити її на камеру відмовилися усі, до кого ми звернулися у підготовці сюжету. Продавці ж цих магазинів запевняють, що спиртне 1 вересня не продають зовсім ось уже 3 роки. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.